У зв'язку із оголошенням надзвичайного стану в Криму військові моряки частин і підрозділів, дислокованих на теренах автономії, готові прийти на допомогу населенню півострова. У визначених військових частинах створені групи з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій природного характеру. Так, в 36-й окремій бригаді берегової оборони Національного військового флоту до складу загону, який очолює заступник командира бригади полковник Олександр Жук, залучені фахівці інженерного забезпечення та зв'язківці, а також інженерна техніка та автомобілі підвищеної прохідності. Зазначений підрозділ готовий у стислі терміни вирушити для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій природного характеру, в тому числі на боротьбу із сніговими заметами. Забезпечена взаємодія зі структурними підрозділами Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Криму, повідомляє Кримський регіональний медіа-центр Міністерства оборони України. Пам'ятаючи про примхливий характер кримської погоди, до боротьби з можливими наслідками негоди моряки Національного військового флоту почали готуватися ще восени. Тож січневе погіршення погодних умов не стало для них неприємним сюрпризом. У визначених військових частинах заздалегідь були створені групи з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій природного характеру. У 36-й окремій бригаді берегової оборони Національного військового флоту таку групу очолив заступник командира полковник Олександр Жук. До неї, окрім особового складу, увійшла інженерна техніка та автомобілі підвищеної прохідності. Ця техніка способна виконувати завдання по розчистці сніжних заносів, евакуації машин із сніжних заносів. Ну, личний состав, він вже використовується по назначенню. Нами налагоджена зв'язь з Міністерством надзвичайних ситуацій та з місцевими органами самоврядування. І в випадку погіршення погодних умов при необхідності виділяється особовий склад і техніка. Насправді, до роботи в умовах надзвичайної ситуації особовому складу бригади не звикати. Свою високу кваліфікацію захисника вітчизни, рятівника під час боротьби з негодою вони підтверджують вже декілька років поспіль. І в цьому їм допомагають їх вірні залізні велетні. Ця машина предназначена для відривки траншеї котлованів, а також для обладнання пунктів управління при обладнанні військ. Машина представляє себе цепний орган робочий, який призначений для відривки траншей, та допоміжне обладнання для розгортання землі, рівняння місцевості. Готові в будь-яку минуту вирушити на допомогу населенню цивільному при негоді та стихійних лихах. Природні катаклізми – це зірковий час і для інженерних машин розгородження. Вони, до речі, були розроблені спеціально для роботи в умовах Чорнобиля і не мають аналогів у світі. Предназначене для перероблення проходів, також може бути застосоване для розгортання снігу, розбирання завалів, витягування великих вантажівок та легкової техніки. Машина зарекомендувала себе дуже добре. Цивільному населенню готові надати безпосередню допомогу у надзвичайних ситуаціях, пускай не переживають. Тож в будь-яку мить спеціальні підрозділи Військово-морських сил України, що дислокуються на Кримському півострові, готові прийти на допомогу цивільному населенню, щоб пліч-о-пліч долати наслідки негоди.